Вітаю, ви дивитесь новини Роторі Україна. З вами Тетяна Цвілає. На початку випуску коротко про головне. Здорові діти, щаслива країна. Роторійці ініціюють проведення в Україні тижня імунізації. 550 комп'ютерів для шкіл сірої зони. Триває реалізація глобального гранту Роторі клубу «Київ Мультінешнл». Київська ветеранка. День народження як нагода для добрих справ. Про ці та інші події докладніше ми розкажемо вже за кілька секунд. Усе менше часу відділяє нас від наймасштабнішої роторійської події. 10 червня в Атланті розпочне роботу Міжнародний конгрес Rotary International. 5 днів роботи конгресу – це завжди час незабутніх вражень та зустрічей. Традиційно організатори запрошують до участі у конгресі всесвітньо відомих особистостей. Цього року серед спікерів головної роторійської події – засновник корпорації Microsoft Білл Гейтс, американський сенатор Боб Коркер та всесвітньо відома благочинниця та громадська діячка Раджашрі Берла. Громадська організація «Батьки за вакцинацію» ініціює проведення в Україні тижня імунізації. Захід має стати щорічним та проходити одночасно із всесвітнім та європейським тижнями імунізації. У 2017 році ця подія випадає на тиждень з 24 по 30 квітня. Головна мета ініціативи – інформувати населення про вакцинацію як найбільш ефективний інструмент захисту від інфекційних хвороб. Пряма мова далі. У всьому світі і в Європі як окремо проводиться тиждень імунізації, це останній тиждень квітня. В Україні минулого року він теж проводився, але це було на рівні нарад або певних таких якихось акцій, які не були масовими і не привертали велику увагу населення. Ми, а також наш партнер, громадська організація «Батьки за вакцинацію», а також Всесвітня організація охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, фонд, підтримали ініціативу, щоб зробити дуже публічним цей захід і голосно про це сказати якомога гучніше, щоб люди знали, що це є тиждень імунізації, український тиждень імунізації. We are this close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease ever again. We are this close to making history. We are this close to ending polio. Because we are this close to ending polio. We are this close to ending polio. We are this close to changing the world. This close. All we need is you. Is you. We are this close. This close. Be a part of history at rotary.org/endpolio. Відразу у двох містах України розпочалися приготування до створення нових роторі-клубів. Ініціативні групи зі створення клубів почали працювати у місті Вільногірськ Дніпропетровської області та в Івано-Франківську. Готуються до відкриття нового клубу і білоруські роторійці. Це буде французький роторі-клуб. В Білорусі зараз ми дуже активно розвиваємо, в принципі, роторіанське движення, тому що реально в Білорусі було всього три клуби. Сейчас в планах, я думаю, что порядка еще 2-3 клубов должно открыться. Во-первых, это в областях. Сейчас открывается еще французский клуб в Беларуси. 550 комп'ютерів отримують у подарунок школи прифронтової зони Сходу України. У регіоні триває реалізація ротарійського Global Grant. На наші питання скайпом відповів координатор проєкту, обраний президент ротарі-клубу «Київ Мультінешнл» Джаспер Лінгальд. Hello, Jasper.
Вітаю, Джеспере. Розкажи, будь ласка, про проект. Які клуби беруть участь в його реалізації? Цей проєкт надає можливість подарувати комп'ютери школам так званої «сірої зони» в Донбасі, у Донецькій та Луганській областях. Ми реалізуємо його разом з роторі-клубами з Німеччини та Данії. У Німеччині це клуб «Кельнвілі», а у Данії – клуб «Лімдві» та клуби «Дистрикту 1450». Комп'ютери ми придбали на аукціоні на німецькому сайті. Це комп'ютери з авіабази, яка знаходиться на кордоні між Нідерландами та Німеччиною. Ми викупили їх у серпні. Запакувати їх допомогли роторійці клубу «Неандерталь». Комп'ютерів було майже 600. Запакували, завантажили у дві величезні фури та відправили до України. Фінансування – це об'єднання пожертв від нашого клубу «Київ Мультінешнл», від клубу «Кельнвілі», від двох клубів у Данії та одного з дистриктів Данії. Ми передали все це до фундації «Ротарі», а вони додали від себе ще 25 тисяч доларів. Вибачте, 28 тисяч доларів. Я знаю, що частину комп'ютерів вже передали школам, це так? Так, ми відправили до шкіл вже 200 комп'ютерів у станицю Луганська та до міста Щастя, що у Луганській області. Ми відправили комп'ютери також до Троїцька, Попасне та Лисичанська. А як реагували діти та вчителі на ваші подарунки? Люди, особливо у селищах, які знаходяться на лінії вогню, майже всі покинули ці місця. Наскільки я побачив, звідти пішли всі, хто міг. Всі, в кого були сили для цього. Залишилися тільки ті, у кого не було такої можливості. Діти з батьками, старенькі люди. Дуже мало залишилося людей. Там небезпечно навіть до школи ходити. Нерідко до школи, яку збудовано для 300 дітей, наразі ходять 40 учнів. Класи дуже маленькі. Ми приїхали, сказали, що ми з Києва, що волонтери у Києві підготували для них ці комп'ютери. Фінансування надано з-за кордону, з Німеччини та Данії, і навіть зі Сполучених Штатів. На мою думку, така допомога буде суттєвою підтримкою. Джеспере, що далі? Є плани щодо продовження та розвитку цього проєкту? Цей проєкт, цей грант клубу набагато більше, ніж комп'ютери. Ми працюємо з українською громадською організацією «Ініціатива Е+». Вона активно допомагає мирному населенню у зоні АТО. Ми співпрацюємо також з організацією «Кодеклаб Україна», яка надає безкоштовні навчальні програми для вчителів та дітей у школах цього регіону. Сподіваємося, що наш проєкт триватиме ще багато років. Дякую дуже. Робити навколишній світ кращим. Збереження довкілля було і залишається одним із головних напрямків діяльності Rotary International. Ротарійці клубу «Львів Інтернешнл» цієї весни саджають дерева у рідному місті та відроджують карпатські ліси. Львів міжнародний, Львів Інтернешнл Rotary Клуб вийшов з ініціативою, щоб реалізувати це прагнення, напевно, кожної порядної, благородної людини посадити дерево. Ми почали це разом з міською радою Львова. Функція міської ради була вказати нам місце, щоб наша акція була легальною і впорядкованою. А все решта – спонсорування, дерево, добрива, ну банально навіть і вода, і найголовніше – руки, які з приємністю це робили, це вже була справа троторійців. Це не є просто одномоментна акція. Це настільки захопило наших членів, що зараз з'явилася нова пропозиція нашої членкині Ольги Курпіль. Щоб продовжити це, ви можете здивуватися, в Карпатах є можливості там, і, на жаль, є велика потреба. І десь цією акцією, яку ми хочемо продовжити в Карпатах, біля Силавська, біля села Рожанки, щоб посадити, а верніше засадити ті площини, які були так вирубані по-дикунськи, і саме такі акції повинні бути символічними. Ми повинні садити, ми повинні дбати за нашу екологію, за нашу природу. Дізнавайтеся більше про людей з різних куточків нашої планети, які об'єдналися в єдину спільноту, щоб зробити наше життя і навколишній світ кращими, із авторських програм Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці».
Переглянути програми можна у плейлисті на цьому каналі. Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту 2232. Діяльність ротарі-клубів в Україні та усіх куточках планети. Відкрий для себе світ «Ротарі». Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. Hi there, I'm Robert Hall, and this is your Convention Minute. On behalf of the host organizing committee and Rotarians from the great state of Georgia, I'd like to personally invite you to Atlanta for the 2017 Rotary Convention. We can't wait to welcome you to celebrate 100 years of the Rotary Foundation. Come experience the energy of Hot Atlanta, music, shopping, dining, sporting events, arts, and more. We have it all for you. We're planning a celebration to remember. Don't miss the centennial birthday party or our unforgettable host events, from barbecue and bluegrass to dinner at the World of Coca-Cola or the College Football Hall of Fame. Come celebrate with 11,000 local Rotarians, meet famous artists, CEOs, leaders from the top companies and institutions in the world. The 2017 Rotary Convention is an event you will not want to miss. Юні журналісти із 9 країн світу беруть цього року участь у міжнародному конкурсі шкільних медіа. Конкурс, який дає можливість дітям розвивати творчі здібності, проходить за підтримки Ротарі-клубу «Миколаїв». Проводиться міжнародний конкурс шкільних медіа у Миколаєві вже майже 20 років. У першому конкурсі взяли участь лише 50 газет зі шкіл Миколаєва. Сьогодні серед учасників юні журналісти та редактори з України, Росії, Іспанії, Єгипту, Пакистану та інших країн. Церемонія нагородження переможців відбудеться у Миколаєві 28 квітня. Київська витинанка – так назвали свято із нагоди дня народження клубу «Ротарійці клубу Київ Софія». Як завжди, було багато музики та приємного спілкування. Репортаж Інни Серіоглу продовжує випуск. Витинанка – це традиційний витвір прикладного мистецтва, мережево, віртуозно виготовлене з паперу. Київська витинанка від Ротарі-клубу «Київ Софія» – це мережево музики та танців. Серед учасників мистецького вечора, який ротарійці «Київ Софії» влаштували з нагоди 4-го дня народження клубу, юні таланти та зірки української сцени. Это большой такой подбор хороших, ярких украинских звезд, которые объединились для того, чтобы мы вот собрали на нашем благотворительном аукционе средства для Института нейрохирургии. И тихий аукцион, приятно, что поддержали много известных мастеров, художников, дизайнеров украинских. Они дали свои прекрасные работы. Это куколки Илоны Слуговиной, большого друга нашего клуба. Замечательные куклы в украинском стиле, куклы, которые вот вызывают только приятное настроение, приятную улыбку, хорошие ассоциации. Они заряжены добром и позитивом, и нас это очень вдохновляет всех. Дитячому відділенню Інституту нейрохірургії імені Ромаданова Ротарі-клуб «Київ Софія» допомагає не вперше. Завдяки ротарійцям сірі стіни лікарняних коридорів перетворилися на барвисті і позитивні художні полотна. Реалізація нового проєкту клубу надасть можливість медичному закладу придбати сучасний апарат штучної вентиляції легень. Ідея проєкту виникла тоді, коли ми зрозуміли, що, на жаль, держава не вистачає достатньо коштів, щоб забезпечити сучасним обладнанням. Зокрема, це спеціальний апарат для штучного дихання, штучної вентиляції легень діток. Знайшлися благодійні кошти від ремонтованого реанімаційного відділення.
але настав час оновлювати обладнання. І от, власне, такі, один з таких апаратів, їх треба взагалі 6. Вони досить кошторисні, майже півмільйона гривень коштують. Але такі апарати працюють практично 12-14 годин на день. Знаходяться на роботи, присоєдняються, всі ведуть на апарат, и мы спасем жизни девы. В роторе меня привлекает все, потому что, ну, во-первых, это большое количество людей, которые делают проекты по всему миру. То есть ты приезжаешь в любой город мира, ты видишь ротори-клуб, ты заходишь, и тебя принимают как свою. Это первое. Второе, это о том, что у ротори нет границ. В любой стране ты себя чувствуешь как дома. Ну и в-третьих, это возможность сделать действительно большие, хорошие проекты всем вместе, получать новый опыт, получать общение. Завдяки благодійному вечору та аукціону роторійці клубу «Київ-Софія» зібрали 11 тисяч гривень. Вони стануть першим внеском у добру справу, мета якої – повернути здоров'я маленьким пацієнтам Інституту нейрохірургії. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі Україна у соціальних мережах. Інформуйте нас про цікаві події у ваших Ротарі-клубах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Добрі справи примножуються. Долучаємося. До зустрічі!